Артем Довбик дебютував за київське «Динамо». Миколенко та Зінченко зіграли в АПЛ. Красаву продовжують травити на Росії за відео про війну в Україні. А «Шахтар» відзвітував, скільки коштів було зароблено за перший матч благодійного турне. Про ці та інші новини дня поговоримо у цьому випуску. Підтримуйте українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. І, друзі, як я вам і обіцяв, сьогодні ми зробимо святковий стрім на честь досягнення позначки у 10 тисяч підписників. Чекаю вас на каналі о 21:00. Готуйте свої питання, трішечки поспілкуємося про футбол та не тільки. Посилання на стрім вже в описі до цього відео. Поставте собі його в очікування, щоб не забути. І дякую кожному з вас за те, що обрали наш канал. Ну а тепер до новин. Віталій Миколенко після кількох поспіль вдалих поєдинків за Евертон знову вийшов в основі Ірисок на матч проти Лестера. І вже на 5-й хвилині українець став одним з учасників епізоду із пропущеним голом. На початковій стадії гольової атаки Миколенко не зумів перервати цю передачу від Перейри. І м'яч за підсумками цієї комбінації опинився в воротах Евертона. Наприкінці зустрічі іриски зуміли вирвати нічию завдяки точному удару від Рішарлісона. Миколенко провів повний матч та отримав оцінку 6,8 від SofaScore. Українець встиг зробити 2 виноси м'яча, 2 перехоплення, виграв 3 повітряні дуелі та віддав 17 точних передач на своїх партнерів. Евертон залишається на рятівній 17-й позиції та випереджає Бернлі на 4 пункти. А Манчестер Сіті Олександра Зінченка продовжує чемпіонську гонку. У звітному турі містяни розібралися із Брайтоном 3-0. Зінченко розпочав матч в запасі, але вийшов на поле на 77-й хвилині. Цього українцю вистачило, щоб взяти участь у гольовій атаці. На 82-й хвилині Зіна перехопив м'яч після невдалого вкидання від кіпера Брайтона. Зінченко миттєво відпасував на Дебрюйне, а Кевін вже зробив гольову передачу на Бернардо Сілву. Олександр отримав оцінку 6,8 за матч від SofaScore. Між Сіті та Ліверпулем за 6 турів до кінця чемпіонату Англії залишається відстань в 1 очко. Бордо Данила Ігнатенка продовжує відчайдушно боротися за виживання у чемпіонаті Франції. У звітному турі жирондинці приймали безпосередніх сусідів по турнірній таблиці Сент-Етьєн, який йде у зоні стакових матчів. Бордо вели в рахунку 2-0, але у підсумку втратили перевагу та завершили поєдинок в нічию 2-2. На 16-й хвилині сталася знаменна для Ігнатенка подія. Українець відзначився своєю першою результативною дією у Франції. Наш півзахисник з кутового видав передачу на Мара, і той відкрив рахунок у матчі. Після цієї нічиєї Бордо продовжує на 4 очки відставати від зони перехідних матчів. В Чехії Славія Тараса Качараби та Максима Таловєрова впевнено розібралася із Фаставим. Обидва українці провели весь поєдинок на лаві запасних. Перемога 3-0, праський клуб завершує основний етап чемпіонату Чехії на першому місці та гратиме у плей-офф за чемпіонство. У черговому поєдинку свого благодійного турне «Динамо» зустрічалося з румунським ЧФР. Ігра завершилася нульовою нічиєю. Найцікавішою подією став дебют форварда збірної України Артема Довбика у складі киян. Це був його перший матч після травми, отриманої в тренажерному залі. Артем з'явився на полі на 79-й хвилині під 9-м номером. Як ви вже здогадалися з рахунку, відзначитися результативними діями йому не вдалося. Тож як встиг проявити себе Довбик? В цьому епізоді він заліз в офсайд. Тут Артем пішов у боротьбу із футболістами суперника та порушив правила. А цей момент міг стати дуже небезпечним, але до удару форвард не зумів довести справу. По зарядженості на гру до Довбика питань не було ніяких. І з такими темпами до матчів збірної він має підійти у максимальній бойовій готовності. Ще одна цікава новина про зустріч ЧФР та «Динамо». Перед матчем головний тренер киян Мірча Луческу разом з гравцями «Динамо» роздавав квитки на поєдинок на площі у Клуж-Напоці. Чим саме була викликана така акція, не повідомляється, але ситуація прикольна та нетипова. Луческу паралельно з роздачею квитків встиг і пофотографуватися з фанатами та поспілкуватися із мером міста. «Шахтар» оголосив свого чергового суперника по благодійному турне. І там знову аж ніяк не топ-клуб, який нам так охоче обіцяли перед стартом турне. Гірники проведуть матч в Італії проти Спеції 26 квітня. За італійців, до речі, виступає екс-гравець Шахтаря Віктор Коваленко. На Росії продовжують травити Євгена Савіна за випуск красави про війну в Україні. На Матч ТВ, який так нещадно виступає за спорт без політики, навіть зібрали спеціальну передачу «Іуда з Ютуба», де пройшлися по Савіну по всіх фронтах. Ведучий заявив, що плюнув би йому в обличчя, а неадеквашка, яка називає себе спортивним менеджером, заявила, що терміново звернеться до депутатів, щоб вони відібрали паспорти у таких покидьків, як Савін, та судили їх за зраду батьківщині. Нагадаємо, за день до цього футбольному клубу Євгена заборонили тренуватися у Красногорську. Реакції від самого Савіна на все це поки немає.
Доволі несподівано заговорив про футбол і сам президент України Володимир Зеленський. Напередодні вусате гімно Пісков заявило, що його представники передали Україні документ, в якому прописані усі пункти, при виконанні яких завершиться війна. І путінська шавка заявила, що м'яч зараз на боці Києва. Зеленський відреагував на цю заяву так. Я, в принципі, непогано раніше грав у футбол. Там які правила? Треба, щоб були дві команди і щоб був м'яч. Тут мені здається, що Пісков сам з собою грає у футбол. Ми обов'язково покажемо, як ми б'ємо по воротах, як тільки нам дадуть м'яч, заявив президент. Півзахисник Гента Роман Безус поділився думками стосовно майбутнього. Мені складно про це говорити. Деякі варіанти вже розглядаю, але всі ці розмови носять поки що попередній характер. На них доволі важко налаштуватися, адже голова постійно забита зовсім іншими думками, а серце розривається на шматки. З цим засинаєш та прокидаєшся, заявив Безус. Коментатор Олексій Андронов поділився новиною, що за півзахисником «Динамо» Віктором Циганковим стежить дортмундська Борусія. Андронов вважає, що Віктору потрібно не тягнути з переходом, щоб він не пересидів у «Динамо» та все не вийшло, як з Ярмоленком. Тепер удвічі цікавіше буде подивитися на Циганкова у матчі з Дортмундом, який має стати одним з суперників киян у благодійному турне. А от після товариського матчу Шахтаря та Фенербахче стало відомо про те, що форвард гірників Ласіна Траоре близький до переходу в турецький клуб. Видання Сабах повідомляє, що турецький грант готовий орендувати форварда на один сезон із правом викупу. За інформацією джерела, Шахтар готовий розглянути дану пропозицію, якщо вона буде цікавою перш за все самому Траоре. Нагадаємо, за африканського форварда Шахтар віддав Аяксу 10 мільйонів євро. Ганза хотіла б залишити у себе українського форварда Данила Сікана, повідомляє Кікер. Форвард, який належить Шахтарю, входить в перелік шести гравців, яких керівництво ростокців хотіло б зберегти на наступний сезон. На рахунку Сікана 10 матчів за Ганзу, в яких він забив один гол, віддав один асист та заробив одне вилучення. Генеральний директор Шахтаря Сергій Палкін відзвітувався щодо суми, вирученої за проведення першого матчу благодійного турне проти Олімпіакоса. За підсумками проведення того поєдинку було зібрано 102 тисячі євро. За виручені кошти буде придбано 1500 військових аптечок, сертифікованих НАТО. Захисник Шахтаря Марлон розповів, чому прийняв рішення приєднатися до розташування клубу після того, як він залишив його з початком війни в Україні. Насправді я приїхав сюди через те, що тут мої партнери по команді. Вони для мене як сім'я. Коли я приїхав, мене дуже тепло прийняли. Я вдячний за все, що вони зробили для мене. Чесно кажучи, мене батьки виховували так, що треба допомагати. Мені здається, це головний мотив, чому я повернувся. Звичайно, ми повинні бути солідарними та налаштованими на те, щоб допомагати людям у такій складній ситуації. Це моя позиція. Подякувати Шахтарю за те, що він зробив для мене, заявив Марлон. Тарас Степаненко в інстаграмі поділився своїми переживаннями від війни. Ми переживаємо ті самі емоції, що й ви. Коли хочеться кричати, та мусиш вийти та робити свою роботу. Коли захлинаєшся люттю від кожної новини, та маєш зберігати спокій на своєму місці. Коли дивишся в очі маленької Аліси з Маріуполя, що не бачила сонця з 24 лютого. Її фото вчора було на наших футболках. Усі думки зараз з українськими дітьми, що ховаються у бомбосховищах, що намагаються радіти дитячим дрібницям під звуки сирен, що змушені лишати свої домівки. Наразі відомо про 205 дитячих смертей та 373 поранених. Скільки ще потрібно рашистським агресорам дитячих та батьківських сліз? Скільки горя потрібно для задоволення его Путіна? Іноді емоції заважають, але вони ж і роблять нас сильнішими духом. Аліса та усі українські діти заслуговують яскравого сонця, чистого неба та щасливого мирного життя, написав Степаненко. Капітан «Динамо» Сергій Сидорчук поділився враженнями від участі у благодійних матчах. Перший матч дуже складно було вийти на поле, потрібно було розібратися в себе в голові. Дуже складно грати у футбол, знаючи, що йде війна. Звісно, не так складно, як нашим військовим, але все-таки. В Польщі було дуже комфортно грати, це, напевно, перша гарна емоція за останні місяці. Хочеться виразити слова подяки нашим Збройним силам. Вони великі молодці та справжні воїни. Якщо ми зможемо вийти на чемпіонат світу, то це буде як крапля в морі в порівнянні з тим, що зараз роблять ЗСУ, розповів Сидорчук. Стало відомо, де молодіжна збірна проведе свої найближчі домашні матчі. Головний тренер команди Руслан Ротань розповів, що команда готуватиметься до наступних поєдинків у Молдові, а домашні матчі прийматиме у Кишиневі. Таким чином команда зможе дограти відбірковий цикл до кінця. А на сьогодні все. Якщо ви дивитеся це відео у четвер 21 квітня, то чекаю вас всіх на святковому стрімі у 21:00. Дякуємо всім за перегляд, бережіть себе, скоро почуємось.